22-річний Владислав Марченко приїхав на змагання із міста Подільськ Одеської області. Перед початком стрільби йому видають набої. Під час одного забігу участь беруть 6 команд. Судді проводять інструктаж із техніки безпеки, і хлопці розпочинають змагання. Виконавши один постріл по мішені, учасники передають естафету напарнику. Владислав Марченко розповідає, як його команда справилась із завданнями. Участвують 4 учасника. Бере участь 4 людини. Є загальний час – хвилина 50. Кожен має 2 патрони. Треба добігти до лінії, здійснити постріл і повернутися на місце. Я вважаю, що наша команда впоралася добре. Підполковник Андрій Чудак привіз на змагання свою команду із Національної академії прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Пояснює, як обирав осіб для чемпіонату. У нас проводився відбір, чемпіонат нашого закладу Національної академії Державної прикордонної служби України з кульової стрільби. Враховувалися результати учасників і вже відбирався склад команди відповідно до вправ, які виконуються на змаганнях. По часу ми виконали вправу згідно вимог, а от уже результати будуть вивішені, коли перевірять мішень. В підготовці немає відчуття, от, як сказати, психологічного тиску. Тут під тягарем, скажімо, відповідальності і в умовах змагальної діяльності десь один із елементів може випадати, але в принципі всі виконали те, що напрацьовували на тренуваннях. Зі слів головного судді Геннадія Авраменка, участь у змаганнях бере 25 команд. Їх оцінює 12 суддів. Дискваліфікації поки що не було. Грубих порушень не було, а зауваження отримували декілька спортсменів, але це не суттєво. Перед участю у цих змаганнях отряди, загіни провели свої змагання, і найсильніші виступають на цих змаганнях. Геннадій Авраменко додає, завтра відбудеться фінальний забіг команд. В естафеті пройдуть забіги і вийдуть команди в фінал, і завтра буде вже фінальні змагання у воєнізованій естафеті. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному.